Часто до нас звертаються, до практикуючих юристів, з двома основними питаннями. Перше, яка взагалі ситуація в національних судах щодо відшкодування збитками за позовом, які подають наші резиденти, це юридичні і фізичні особи. Взагалом можна характеризувати так, що склалася позитивна практика розгляду таких позовів. Наразі за ті інформації, яка нам доступна, відкрита 209 проваджень, за якими по 8 провадженнях першої інстанції вже винесені позитивні рішення, але є деякі поодинокі факти, коли суди не приймають рішення на користь наших громадян, юридичних або фізичних осіб, чіпляючи за якісь незначні процесуальні дрібнички. Але в цілому склалася вже позитивна практика, де суди для себе чітко вибудували послідовність кроків заподіяння агресії з боку Російської Федерації і завдання збитків. Друге головне питання, з яким до нас звертається, це що робити конкретному простому громадянину або представнику бізнесу, який постраждав від збройної агресії. Тут треба з самого початку зазначити, що головним джерелом доказів в судовому процесі є документи, які фіксують факт події. Тому я можу порадити всім звертатися в першу чергу до правоохоронних органів для того, щоб вони встановили факт пошкодження майна або втрати бізнесу. Потім можна звернутися до слідчого для того, щоб він підтвердив цей факт і надав відповідні документи. Вже потім з цими документами, встановивши додатково матеріальні збитки, можна подавати документи до суду, формулюючи свої позовні вимоги до Російської Федерації як до джерела збройної агресії.